Польща вирішила употужнити військовий контингент на кордоні з Росією. Зокрема, Міністерство національної оборони країни відновлює полк у місті Сувалки. Про це повідомив очільник польського військового відомства Маріуш Блащак. Так званий Сувальський коридор – це умовна назва смуги завдовжки близько 100 кілометрів між Калінінградом і Білоруссю, що пролягає вздовж кордону Польщі та Литви. Потенційне захоплення Росією цього коридору фактично відріже країни Балтії, Естонію, Латвію і Литву від інших членів НАТО.